Дійсно, я можу точно сказати, що меморандум, з яким ми знайомі, це лист про наміри, так званий. Це от в руках у мене, якщо цей документ підтверджується, що він є закладочками, це по суті всеохоплююче здача національних українських інтересів. Всеохоплююче. І я думаю, що ми сьогодні ще трошки пізніше поговоримо по пунктам. Але знаєте, те, що я тут бачу, це і продаж стратегічних об'єктів державної власності, це і продовження медичної реформи Уляни Супрун. Тут і тарифи, тут і земля. Ну тут розпродаж країни тотальна. І віддача всіх наших фінансових потоків. Це те, що я бачу. Але ви знаєте, от я зараз слухаю, критика йде нещадна просто. Питання, що робити на сьогоднішній день. Тому що люди, які споживають всю цю політику, яку сьогодні пропонує влада, вони вже знають, що їм тяжко. Але що робити, питання. І тому я хотіла сказати країні і всім присутнім в студії, що сьогодні відбулася достатньо сенсаційна подія. Ви знаєте, що по цьому меморандуму в цьому році ми очікуємо 1,9 мільярда доларів всього, здаючи всю країну тотально. А сьогодні сенсаційна подія була в тому, що засідала тимчасова слідча комісія, яку наша команда «Батьківщини» ініціювала. Ми створили цю комісію разом з усіма фракціями. І сьогодні досліджувалася корупція щодо сплати податків. І от тепер увага, в чому сенсація. Всього за 3 тижні наша команда розклала повністю по базам даних податкової, що відбувається з сплатою податків в державний бюджет. І сьогодні і нові податківці, і вся комісія тимчасова, там де всі фракції присутні, одноголосно визнала, що за 2019 рік 40 мільярдів гривень не доплачено до державного бюджету податку на додану вартість на базі корупції, на базі відкатів і інших схем, які там запроваджені. Надані дані, надані всі характеристики, надані назви підприємств відповідним компетентним органам, показані всі схеми. 3 тижні у нас на це пішло, у нашої команди. Робота титанічна. Но саме головне, що не доплачено на базі корупції за 2019 рік новою владою в бюджет 40 мільярдів гривень. Це більше, ніж те, що очікують від Міжнародного валютного фонду. У нас з вами є фінансові ресурси. Нам не треба так принижуватися і так, ну, робити такі речі, які протирічать нашим національним інтересам. Нам треба просто припинити корупцію, яка останній рік набула якогось неймовірного обсягу, зарахувати ці 40 мільярдів гривень в бюджет, а про це сьогодні було прийнято рішення тимчасової слідчої комісії, і припинити робити політику проти людей, проти України, проти кожного. Дякую. Данило Гетьманцев. Интересная информация, Юлия Владимировна. На самом деле я не присутствовал на заседании Временной следственной комиссии и не могу говорить о том, были ли проголосованы какие-либо решения, в том числе и о возвращении денег в бюджет. Мне странно, честно говоря, как Временная следственная комиссия может вернуть деньги в бюджет, не имея на это полномочий. Однако, ну, возможно, действительно... Было дано доручення державній податковій службі донарахувати в бюджет ці гроші. Однако 19-й год, і комісія розслідує весь 19-й год, как вы знаете, не относится полностью к времени пребывания нас при власти, и правительство пришло к власти только в сентябре. Поэтому давайте будем говорить фактами. Это правда, вы приняли все коррупционные схемы попередники. Кроме того, я хотел бы действительно откомментировать программу. Мы отправили ее на доработку сегодня решением парламента, и наша фракция голосовала за это решение подавляющим большинством. На самом деле, действительно, программа поверхностная, действительно, программа декларативная, действительно, программа требует доработки.